Смерть гірника на урановій шахті, важливе рішення, яке прийняли депутати обласної ради, та як навчаються ті, хто з дитинства не чує. Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Гірник загинув на урановій шахті в селі Олексіївка Маловиськівського району. Його затисло між вагонами. Це 55-річний гірник підземний Володимир Павленко. Жив у Кропивницькому. На Новокостянтинівській шахті пропрацював 9 років. Про це розповів голова профспілкової організації шахти Олександр Зова. Трагедія сталася при виконанні змінного наряду. Чоловіка притиснуло вагоном з гірничою масою до електровозу, який він обслуговував. Пораненого гірника дістали на поверхню і відправили в обласну лікарню в реанімацію. Під час операції серце чоловіка не витримало, і він помер. Всі затрати, пов'язані з похованням, адміністрація та профспілковий комітет беруть на себе. Крім того, родина покійного отримає компенсацію. У чоловіка залишились дружина та донька. Буде виплачена компенсація в розмірі 2200. В нас всі працівники застраховані від нещасного випадку за рахунок профспілки. Страховики пройде теж виплата. Суму вам не назву яка. Там в зв'язку із смертю, по-моєму, там 5 тисяч буде виплата. Через фонд соціального страхування буде виплата сім'ї по втраті годувальника. Екс-голові облдержадміністрації Андрію Балоню продовжили термін дії обов'язків. Про це повідомляють у Вищому антикорупційному суді. Підозрюваний надалі зобов'язаний перебувати до слідчого, прокурора чи суду за кожною вимогою, не виїжджати з Києва та Київської області та повідомляти про зміну місця проживання. Також не спілкуватись із зазначеними в ухвалі особами до 21 жовтня. Нагадаю, колишнього голову облдержадміністрації Андрія Балоня підозрюють у хабарництві в особливо великих розмірах. Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання обрали депутату облради зі Світловодська Костянтину Каспрову, якого підозрюють у створенні фіктивного кандидата. Нагадаю, за даними слідства, Костянтин Каспров спільно зі своїм помічником знайшли чоловіка зі схожими анкетними даними та запропонували йому за винагороду зареєструватись кандидатом на посаду міського голови. На суді депутат зазначив, що він невинний і в такий спосіб його просто хочуть прибрати з виборчих перегонів. Согласно официальным комментариям статьи 157, обман, в чем меня обвиняют, выражается, во-первых, в ложном осведомлении избирателям неправдивой информации про время, место встречи с кандидатом. Я этого не делал. Время и место голосования. Я это тоже не делал. Не обманывал. Покласти на підозрюваного Каспрова Костянтина Владиславовича на строк до 24.12.2020 року наступні обов'язки. Не відлучатися без дозволу слідчого прокурора або суду з населеного пункту, в якому він зареєстрований, проживає чи перебуває, повідомляти слідчого прокурора та подальшому суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, утриматися від спілкування зі свідками та іншими учасниками кримінального провадження. Подачу документів для реєстрації кандидатів на місцеві вибори завершено. Тих, кого уже зареєстрували, оприлюднили міські територіальні виборчі комісії. Так, за посаду міського голови Кропивницького боротимуться 8 кандидатів. 7 осіб зареєструвалися для участі в виборах міського голови Світловодська, 8 – Знам'янки. Також 3 кандидатів балотуватимуться на посаду очільника Олександрії. Більш детальну інформацію по персоналіях кандидатів дивіться на сайті CBN. Остаточне рішення по реєстрації кандидатів територіальна виборча комісія має оприлюднити по 29 вересня. Ми поставили план до понеділка. Приватизація майна онкоцентру, інвестиційна програма «Дніпро-Кіровоград» та перерозподіл бюджету області – ці та інші питання депутати обласної ради обговорювали на 32-й сесії. Які важливі рішення області для області прийняли, Марія Тарасенко розкаже. Розпочали засідання із призначення директора обласної школи вищої спортивної майстерності. Ним став Юрій Симоненко. Потім затвердили зміни до цьогорічного бюджету області. Зокрема, розподілили 2,3 мільйона гривень на встановлення кисневої станції у центрі екстреної меддопомоги. Це, перш за все, забезпечення фінансовим ресурсом, підвищення мінімальної заробітної плати в бюджетній сфері до 5 тисяч гривень. Інший такий напрямок, досить таки вагомий, це виділення фінансового ресурсу для підтримки наших установ охорони здоров'я.
Наступні питання депутати облради розглянули без обговорень, допоки не почали голосувати за 13-те питання порядку денного – передачу одного з приміщень онкоцентру у приватну власність. Метою прийняття даного проєкту є рішення оптимізації використання майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області, наповнення дохідної частини обласного бюджету та забезпечення оновлення основних пунктів комунального некомерційного управління та обласних клінічних обласних центрів. Якщо нами не буде заключено договорів з Національною службою здоров'я, ми втратимо половину фінансування нашого онкологічного центру. Мені, як генеральному директору комунального підприємства, прийдеться скоротити приблизно 50% нашого персоналу. Знаходити кошти ми повинні з різних джерел. Одне з таких джерел я сьогодні розглядаю, як приватизація чи відчуження цих приміщень, які вже давно знаходяться в управлінні того клініки. На гроші від продажу очільник медзакладу Костянтин Яриніч планує закупити обладнання для променевої терапії, яке вартує близько 40 мільйонів гривень. Коли обласна рада відмовила, про які 40 мільйонів ви говорите? Обласний бюджет більше 4 мільярдів. А я скажу, що це штучна ситуація. Ви звертайтесь до обласної ради, звертайтесь до профільної комісії, просіть 40 мільйонів, вам їх знайдуть. Ті 40 мільйонів, якщо вам треба відповідне обладнання. І достатньо дурить людей. Перемовини депутатів з очільником онкоцентру Костянтином Яринічем тривали майже годину. Він пояснив, що за кошти від продажу планують закупити обладнання, якого наразі бракує, аби підписати договір з СЗУ. Зрештою, депутати рішення не підтримали. Наступного року в такому форматі, в якому сьогодні проголосовано це питання, повністю забуваємо про променеву терапію і про фінансування з боку держави. Повернутися до розгляду цього питання свій депутатський запит внесла голова обласної комісії охорони здоров'я Ірина Чемерис. Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію голови комісії. Звертаюся до всіх, щоб підтримали це питання, воно дуже важливе. Важливо, наскільки, мабуть, тільки та людина не розуміє, у якої на руках не помирали онкохворі люди. У мене це було, я це знаю, що це таке. Тому закликаю всіх повернутися до цього запитання і проголосувати. Зрештою, з другої спроби депутати таки підтримали приватизацію відчуження майна онкоцентру. Тривало сесійне засідання 4,5 години. Марія Тарасенко, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. На дистанційне навчання перевели 6 класів 26-ї школи у Кропивницькому. Там на коронавірус захворів вчитель. 165 учнів навчатимуться вдома до 2 жовтня. Проводиться повний комплекс протипідемічних заходів, визначається коло осіб, найближче оточення йде на самоізоляцію, проводяться посилені дезінфекційні заходи, заключена дезінфекція у приміщеннях загального користування в класах школи, де працювала і цей викладач. Вони не знають, як звучить світ. Вони не почують тексту до нашого сюжету, в якому є героями. До Міжнародного дня глухих наші журналісти завітали у єдиний в місті навчально-реабілітаційний центр. У ньому навчається 34 дітей з порушеннями слуху майже з усієї області. Як проходить навчання і їх адаптація у соціумі, наша Ірина Вернигора бачила. А з чого складається? Оце що таке? Програма. Сторона! Так проходить заняття з геометрії в 11 класі. Тут всього 4 учнів. Заступниця директора Вікторія Дубініна каже, аби вивчити одну фігуру, потрібно пройти 3 етапи. Спочатку ми це показуємо жестами, щоб вони зрозуміли, що ми від них хочемо. Потім ми стараємося цей жест продактилювати, сказати азбукою глухих. А потім, щоб вони це все повторили словесно на закріплення. І в нас виходить такий тройне вивчення одного якогось назви або елемента. Одинадцятикласниця Анжеліка Шерстньова не чує з народження, хоча у її батьків таких вад немає. Аби вони розуміли своїх дітей, у школі для батьків проводять семінари з вивчення жестової мови. Дівчина пояснює, спілкуватися з рідними нескладно. Вони розуміють, вивчають жестову мову, можуть розмовляти, і я намагаюся голосом говорити. Вчителька першого класу Віра Солодовнікова виросла в сім'ї глухих, тому жести вважає своєю другою рідною мовою.
Ну, це, мабуть, звичайне дитинство ще радянських часів, тому такого чогось особливого я не можу вам сказати. Єдине, що серед моїх звичайних співрозмовників були люди, які знають і спілкуються жестовою мовою, не чуючі люди. В моєму класі є дітки, батьки яких були нашими випускниками нашої школи. І вони дуже задоволені тим, що школа є в нашому місті. Їм не треба шукати місце, де їхні діти отримають освіту. У третьому класі навчається шестеро дітей. Серед них частково чує лише Вероніка. Навчання ми проводимо як жестовою мовою, так і дактилом, так і проговорюємо все, що ми показуємо, розказуємо діткам. Так як наші глухі дітки звертають увагу і на жести, і на артикуляцію нашу, і на те, що ми проговорюємо, вчаться щитувати з губ, а не тільки жестами. Діти з залишком слуху можуть спілкуватися і мовою. Віроніка все у нас говорить, то вона може слабочуючими дітками говорити, не обов'язково показувати жестами. Вчитель-дефектолог Наталія Рудь займається з дітьми, які не чують, вже 25 років. Наразі проводить індивідуальне заняття в ігровій формі. Тут працюють над розвитком слухового сприйняття і формуванням вимови. Кажи, песик, песик. Школярі навчаються за загальноосвітньою програмою, яка розроблена спеціалістами Інституту сурдопедагогіки. Всі вони по закінченню отримують свідоцтво і далі можуть продовжувати навчання у професійних закладах освіти та вишах. Бажаємо добра всім, здоров'я і всього найкращого. Ірина Варнигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Продуктів харчування не вистачає в обласному клінічному госпіталі для ветеранів війни. А все через недофінансування, пояснює головний лікар закладу Геннадій Сябренко. Наразі госпіталь профінансований лише на 65% від потреби. Відтак, аби було чим нагодувати пацієнтів, звертаються до волонтерів. Чергову допомогу привезли з Гайворонського району. Це близько 10 мішків круп, 3 мішки цукру та 5 борошна. А ще майже 100 літрів олії, кілька мішків картоплі, домашнє варення, чай та навіть туалет папір і миючі засоби. Все це пацієнтам передали фермери, підприємці, пенсіонери, учасники АТО та небайдужі жителі району. На превеликий жаль, в зв'язку з реформуванням ми не маємо можливості забезпечити постанову Кабінету міністрів про норми харчування і медикаментозного забезпечення через обмежений фінансовий ресурс. Раніше привозили десь 15-16 рік, регулярно возили, потім стало, мабуть, трошки краще з харчуванням, а зараз я так зрозумів, що критична ситуація навіть з харчуванням наших захисників. І нам би хотілося, щоб держава трошки більше звертала уваги, наскільки це зараз прикро нагадувати всім, що йде війна. І люди, які залишили на війні здоров'я, ще змушені просити допомогу, щоб просто елементарно поїсти. Театралізована екскурсія, палкі дискусії та з десяток театральних вистав. І це лише невелика частина третього дня вересневих самоцвітів. Детальніше у сюжеті Анни Гончаренко. Театралізованою екскурсією розпочався третій день фестивалю «Вересфест». Організували її гіди області. У різних образах вони не лише знайомили учасників з історичними пам'ятками міста, а й розігрували театральні етюди біля локацій. До речі, майстер собі шукає нове приміщення для ще одного фотоательє. Ні, пане Брик. Цей будинок чоловік побудував для нашої родини. Чим вона відрізняється від стандартних екскурсій? Як ви оцінюєте підготовку взагалі? Дуже жива, подобається. Жива, реальна і класні герої. Приємно, коли йдеш вулицею і повз тебе проходить Кропивницький. Не обійшлося і без палких дискусій. Платформою для них стала студія телеканалу «Вітер». У рамках запису ток-шоу «Просто не просто» говорили, зокрема, про виклики українського театру. Відчувається, що ви за своїх українських театрів і за своїх акторів. Головний режисер «Вересфесту» Сергій Компанієць анонсував, у четвертий день фестивалю до свята долучаться поважні гості. Завтра ми представимо тут, в прес-центрі, Богдан Дмитрович Струтинський, голова спілки театральних діячів України, представить цифровий театральний архів.
це буде вперше відбуватися, така непересічна подія. Також свою роботу продовжив ярмарок «Книговир», а протягом дня містяни могли відвідати вистави у театрах, концерти у філармонії або ж переглянути виступи на театральній площі. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода на завтра. Не перемикайте. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. 26 вересня очікуємо на малохмарну та суху погоду. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень коливатиметься від 23 до 28 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів покажуть 10-15 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький очікуємо вдень від 26 до 28 градусів вище нуля, вночі 11-13 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. За прогнозами синоптиків, з нового тижня почнуть лити дощі, проте суттєвого похолодання чекати не варто. Теплих та сонячних вам вихідних! До нової зустрічі на телеканалі «Вітер»!